Okay. To mi nie stało tam do zastyda. Okej. Okay. Dobra, dzisiaj. A ну-ка скажешь, коли мені там стати, щоб зад сітити. Чи назад мені трошки. Вперед. Так, друзі, приїхали за сторожем. Два сторожа. Один внутрішній, другий наружній. От, взяли машину велику. Будемо все загружувати в велику машину. От, десь тут моя машина. I already unlocked the other one too. Okay. Okay. All right, there you go. Thank you. І от тут у нас таке от. О, непоганий комод. Уже вроде бы. Ну, конечно, пустий, але нормально. Сумочка непогана. Панаша лайт не взяли. Панаша лайт не взяли. Ага. Тут мав бути планшет, але нема. А, є ноутбук Asus. Все, у нас виграш по-любому буде. Ладно, зараз закриємо. Візьмемо перчатки. Нам треба взяти перчатки. І одним махом покажемо, що там брата робиться. Зараз. Ноутбук уже є. Де твій? Комп'ютер хай є. Ноутбук уже є. І дай мені перчатки. Я не знаю, чи є йде колись. Тож були. Де в тебе були? Тут, так? Да? Ні, там з того боку забирає. З того? There. Немає? Ні, а що, хтось забрав? Були, я брав. Все, немає перчаток, будемо робити так. Ну, в мене, вроді би, непоганий сторіч. Ну, все, що... я дивитися не буду. Ми вдома будемо дивитися, ну, в машині все потім. Я грузив свій. А тобі ще... Та ж тобі вже відкрили? Так, да, то ще я ще не відкрився. Чекай, яка... Я запущуся. А ну що, на голову є? А, є. What's up, bro? Що тебе не... А тебе не показує попередньо? Попередньо показує теж, я виключив. А що? Не сідало акумулятор. Так, всім... Нормально показуєш? Да. Так, всім привіт. Так, виграли ми другий сторож. Два. Виграли два. Зараз один... будемо дивитися, в кого лучший. Один мій і один мішки. Якщо в мене лучший, я роблю розіграш. Якщо в нього лучше, то він робить розіграш. Короче, чуть-чуть неправильно, але це окей, хай буде так. Хай буде так. Так що в мене зразу поганий, він розіграє гроші. Так, сьогодні Мішка, Юля зі мною і батько жінки приїхав теж. Микола Дмитрович. Якщо хто знає. Так, що все, відкриваємо. Ну, давай, відкривай. А ми подивимося одним глазом ще в Мішкін теж. Ну, бачу диван. Диван у голови є, бач. Але затертий такий. Ну, що я можу сказати? О, пілісос є, чуєш? Дуже бігом закинь, це музика. А, магнітофон. Дуже бігом його, ми його в машину все загрузимо, все нормально. Ми його сьогодні заберемо це все. Ну що я можу сказати? Удачних тобі пошуків. Ну,
що знайдемо, то все наше, чуєш? Є, вивеземо все, Мішка. Да, если что, гарбич. Тут что-то есть запечатанное. Хорошее. Все, погнал я. Если что, заходь до меня, подивися. Я уже иду до тебя. Так, бачим, что у него. Сейчас подивимся, что. Кто что найде. Тут мой сторож и недалеко его сторож. У нього, звісно, краще то, що в нього іде наружі, а в мене внутрі. У мене хороший комод, я скажу. Непоганий. Дивись. Цей маленький. Менший. О, я ще не дивився, що тут у нас є. Так, одним глазом тобі покажу. Де комп'ютер такий? О, сумка. Презерватив повна сумка. Сумка. Ноутбук, о, Asus ще й. Ще й Asus. Нормально. Короче, цей юніт за $20, друзі. Це буде... Ну, я думаю, він не розряджений, но... Нормально. Екран цілий. Дивіться, вже 10 баксово. Чуєш? Це трошки лучший ноутбук, чим той, що я відправив. Все, я пішов, Мішка, це до свого. Так, ладно, друзі, давайте подивимося, що тут є. Ну, хто його знає? Ну, шапочки ми вже бачимо. Так, давайте, що, звідки ми почнемо? То давайте з цієї сторони тільки почнемо, да? Так? Коротше, подивимося, що тут у нас є по-бистрому. Тут одежа, одежа, рукавиці ми забули, так що... О, шапочка така. О, щось інтересне. Це щось тут, щось є, чекайте. Щось тут є в нас. Все таки на плечі для документів. Диски, о, гроші впали. Юля, о. А диски, да. А, це іспанська мова, коротше, вчити мексиканську мову. Це диски, все. О, хто там? А хто там рибу хотів сьогоднішню? О, а, Юля вже з'їла її. Рибу з'їли. З'їли хвоста. Скільки воно? Міша. Все, Міша, каже. Міша? Ага, каже, Міша, каже. Тато, there's gasoline. Say to my mom or mom, yeah? Тато, there's gasoline on there. I'll meet you, mom. There's gasoline. Да? Yeah. Inside? Two bottles, no. Зараз є. Ісці там, щоб не цей. А я йому на рівчики попадав. Ого! Ніхрена собі. What the heck? Shit. This is good. I should keep this. Короче, на цьому на OfferUp за $250. А так стоїть 5 тисяч, 4 тисячі. Ніфіга собі. Це що, замок? Так, це вони віддай взяли замок. Так, дивіться. Дивіться, які гроші. За що? Дивіться, 25 тисяч. Цього? Дивіться, 2 тисячі, 4 тисячі, дивіться, 5 тисяч. На OfferUp за $250 стоїть. Його постирати. Ну, ми вже сторож відбили. 250 баксів тут тільки. Куплялося за $10 цей набор. Подивимося, може таке, щоб продамо, а може і самі будемо розходувати. Тут у нас. Ну, видно, дивіться, це все розпечатували спеціально, от він був запечатаний. Сториджі, вони зараз перевіряють. Зараз, щоб щось знайти хороше, це дуже буде тяжко, із-за того, що вони їх розпечатують, дивляться, що тут є. Вони перевірили, якщо щось хороше, вони ціни забирають. Так що ціни щось знайти зараз дуже тяжко буде. Так же цей теж розпечатали, вони перевірили, що тут є. Тут подушка новорічна для Рождества. От Крисмас. Це у нас Крисмас іде.
конце у нас тоже Крисмас. О, гірлянда. Багато гірлянд різних. Ну, в принципі, перебрати можна, і вони пригодяться навіть вдома. Ремінь. Непоганий. Я навіть цей ремінь собі, скоріше все, що заберу на роботу. Це хороший ремінь. Зірки якісь. Ну, тут є непогані. Отвертка непогана. Ну, непогано, я скажу. Це у нас зажигалка. Кардан? Да. Новий. Да ну. Новячий, подиви. Коровий май. Це грош, де? Це точно кардан? Да. А якої машини, я не знаю. Йомай, ще й алюмінієвий. Десь. Ух ти. Новенький. Да, а це грош. Крафтсмен – це строїтський інструмент. Ух ти! Ух ти! Пілка. Ух ти! Циркулярка. Вау! Да, зацивочкалася чуть-чуть. Ну, різала, все. По дереву. Чи робоча? Ну, да. Доллар 20 можна продати. Свободно. Сторож вже відбив, тут вот тільки. Ще мусор вивезти і все. Дотенька, на, став туди. А, я поставлю. Так, тут у нас теж все Крисмас. Дивіться, скільки Крисмаса всякого. Дуже-дуже багато різного Крисмаса. І дуже цікаві. Там ще навіть великі якісь є. Дивіться, маленькі є, великі. Ну, в принципі, непогано. Подивимося, що тут. Стакани. Подивимося, що за стакани. Вау. Новорічні стакани. Роздістріані. Пойдет. О, дивіться. Ігрушка. Яка буде стоїти доларів 5, може і 10. Ценника нема. Капці новесенькі, ще навіть не хожені, нульцеві. Можна буде теж, це крисмаски. Я думаю, це навіть курточка. Вау. Вау, дивіться, як тут. Вау. Вау, це красиво. Це що у нас тут? Лондон. Мода in English. Дивіться, яка красива. І вроді би непогана. Вона буде теж коштувати дуже-дуже цінно. Яка фірма, не бачимо. Ну, непогана. Куточка і все. Подивимося, що тут у нас. Тут у нас, а, це ультрафіолет, очиститель, ладно, теж піде. Давайте ми перевіримо, що тут, о, є щось цей. Ну, там добре, там спробуємо. Дивіться, це у машину, субвуфер. Це доларів 50. Ні, це субвуфер у машину, спеціально для машини. Що витягати? Навіть документи є, так? Так, спеціально для машини, новенькі. Дивіться, новенькі. Що це? В машину, щоб бабахкало. А, музика? Музика, так, да. Новесенька, дивіться, броню. There's wires. Так, да, все, став назад. Це все, все піде, новеньке. Фотографувати в інтернет, і все? Так. Да. Ну, дивіться, $50 на оферапі стоїть. $50. $50 цього. $50 ще тут, коротше. Це крісло треба буде почистити красиво. І оцей. Це що, новенька? Що? Колонки якісь. I was telling you, what дві. Is
Диполон? Да. И це, наверное, новенькие. Ну, конечно, новенькие. Ми так оветен, если це вони, то знаєш нові. Так, щоб не порвати. Так, да, да. Так, о, да, це вони. Чекай, що це вот вони. Вот вони. Да, новенькі. Нулячі. То це не ліз? Лише? О, скрізь. Окей. Тоже хорошо. Подивимося, скільки це стоїть зараз. 40 доларів. Колон. Да. Юлечка, поставь туда, то 40 баксов, ребят. Это твой колон. О, это усилитель. 50 баксов. Во, 50 баксов уже. Дивіться, дивуй, 50 баксов. Это что, это усилитель? Нет, это перед цей очками. Зарядный, наверное. Это заряд, типа зарядки, да. Это все до компьютера. Тут компьютер и зарядки. А о, це шліфмашинка. Це ж шліфувати все. Дивіться, що тут? М'яка ігрушка. Да? Да. Нескільки штук м'якої ігрушки. Показувати вже не буду. Ви і так розумієте. Так, теж, дивіться, навіть зверху стоїть, і воно все розпечатане. Ми все розпечатували, все перевіряли. Все перебрано, так що, як я і кажу, що ціни знайти щось, це нереально. Тому що вони це все перебрали. Зараз сторіджі грають, то воно все перебрано. Треба дивитися, щоб були запечатані. І опять ж, ви просто разу бачили, які були запечатані, не розкриті. Було все пусті коробки. В цей раз все розпечатано, все перебрано. Дивіться, оця тумбочка, я її зараз собі заберу. Вона підійде. Вау, щось тут є. Непогане. Щось. Цікава лампочка. Тут лампочка. Це такий світильник. А пахне з Валмарта. Вже бачу. От така сумочка. Він охотник, наверное, якийсь був. Може, ми ще якесь ружьо знайдемо? Як думаєте? Найдемо ми ружьо чи не знайдемо? Дивіться, сумочки дуже класні. Дивіться, одна, друга. Цю сумочку я навіть можу десь тут продати. Вона, вроді би, непогана. Дивіться, тут уже навіть щось є. Щось тут є. Птичка. Якісь качественні віщі. Що це у нас? Штани якісь спортивні. Дуже качественні, дуже хороші. Можуть продатися. Так, тут ми вже бачимо калькулятор якийсь, навіть покер. Це якийсь покер грати. Вау. Нічого собі. Не знаю, що за штука. Побачимо. Якісь єсть жидкості. Так, у нас є, мабуть, шторка. Да, шторка є. Так, у нас є ще гроші. Зібрані по центу. У нас ще є гроші по 10 центів. У нас є здоровий фонарик, але він не кнопочка є, але батарейки треба. Тут нічого нема, а це скоріше всього халат. Так, ми працюємо вже півчаса. Окей. Дивимося, що у нас тут в шкафчиках. Так, у нас є кофеварка. У нас ще кофеварочка така. Я думаю, ми її звідси заберемо, так як ми будемо звідси все виносити. Думаю, це така поставимо.
поки що. У нас є спотони. Є один патеон. Це ні. Ну, я не думаю, що ми знайдемо ствол. Ну, патеон у нас один є. Давайте я там подивлюся. Це все її диски. Да. Дивіться, тат. Коротше, дивіться. Оце во? Це Special Edition. Це, коротше, спеціально зробили маленький. Тут $150. Отут во. В цьому, якщо він робочий, Юлечка не дицей, тут во десь теж $150. Дивіться, це во плойка. Це PlayStation. Це ще 4. Це водить $200. Отут вот тільки. Це вообще, це ще крутіше, ніж це во все. Дивися. Дивися, камера. А в тата є така камера. No, you don't. I have it, да. Then keep this controller. Yeah, whole controller. Тата, keep this. Тата, do you have a controller like this? Yes. Do you know why? Because if you have Xbox 360, you can download a game that's called Just Dance, and it's like... Тут во? $500 тільки оцього. Okay. І це його дуже легко продати. Тут у нас теж Christmas. У нас все Christmas іде. Так, тут у нас... Christmas. Все Christmas. Тут у нас тоже все Christmas. Christmas, Christmas, Christmas. Ну, ці ящики теж стоять гроші. Так. От щось у нас тут прикольний. Диво, крісло прикольне. Це таке, що гойдеться. Оце то да. А це то да. І ще й новенький. Одна, і от спинка від нього. От така от гойдалка така. Це теж хороша штучка. Новесенький повністю. Це даже я заберу, скоріше всього, що собі. Так, далі у нас пішло запечатане все. Далі вони не розпечатували, вроді би. Тут у нас знову Christmas, але тут щось дуже класно, дивіться. Це вони всі тут такі. Хороша штука. Раз, два, три, чотири. Чотири штуки класних. Вони продасться, можуть дуже класні. Це ще не на батарейках, а заводити їх. Це хороший ящик. Дивіться, посадай ці всі чудики сюди. Це тато насос накачувати ногою. Так? Да. Це хороший теж насос. Тато, and the big one? Качати. Спочатку складай маленький. Тато, я щось знайшов. Якщо воно все золото, серебро. Добро. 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 Ну, зараз подивимося. Все може бути. Тут нам все передивляться, знаєте. О, jewelry box, оце все, блядь. Це все
Чув, щось там теж може бути. Дивіться, скільки тут всякого. Надо все, оце все треба дивитися. Особливо це ослоника та дивиться. Отака брошка така. You think this is real? Gold? No. Down is not gold, it's 100% gold. Дивіться, оці брошечки, вони такі гроші стоять оцього. Цепочка. Що це таке? Ні, це не. Кольє. О, дивіться, оця цепочка. Це не золото. Це, напевно, золота. Ні, воно якесь непонятне. Став трохи. Ну так, це біжутерія. Це все треба вдома дивитися. Оце всі коробочки. Дивіться. Так, це все треба дивитися вдома. Дивіться. Дивіться, айфон. Айфон? А він відкритий. Батарея зірвалася в ньому. Дивіться, тут во, бачите? А плойка десь хороша. Да, ну, плойка, плойка таке. Кучері робити, чого? Кучері робити. Тут може бути, що хочете. Знаєте? Окей, that's definitely not silver. Ну, це може бути і silver. Ні, не silver. Так, да, оце во, оце треба все назад. Це нам все туди. Дивіться, тобі не треба. Він знайшов, каже, це во, багато каже, мусор, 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 а потім в кінці каже, гітара, каже, $800 продав. У нас теж Крисмас, свічі. А, класний запах. Дуже приємний. Оце дуже класна свічка. От ще свічі. Тут. У нас Крисмас. Прикольно. Тут все-все Крисмас. Якась є шкатулочка. Що тут у нас? Все для Крисмаса. Пакетики. Дуже багато запечатано всяких от олень крисмасський. Це Крисмас. Так, це теж розпечатано. Розпечатали. Не одну сторону повідкривали. Повністю все порозпечатували. Це щось теж медицинське. Ну, я не знаю, воно це для, щоб капельниці. Ну, воно, мабуть, вже не годяще. У них, мабуть, теж соки якісь є. Є монетка. Ого, така монетка. 1996 год. $1 у нас є такий. Є флешка. Подивимося, що тут на цій флешці може бути. Є ще один телефон. Samsung старий, Verizon. Тут у нас шкатулочка, в шкатулочці, шкатулочка, в шкатулочці нічого. Ця шкатулочка мала бути в цій шкатулочці. Отак от, во. Що у нас в цьому ящику? Він запечатаний, його не розпечатували. Чайна. Подивимося, як де, де би його так розпечатати. Ага.
все-таки распечатывала, наверное. Чи не? Не. Вау. Маленькі. А, вони ще з цими. Одної немає. Китайські. Але багато їх. Виходить, 4. А, теж 4 тут. А, тут сейстони нема ще. Ну, правильно. Ага, тут то нема. О. Окей. Знизу теж нема таке саме, да? Ні, знизу посуда. Знизу тарілочки є. З цієї сторони теж тарілочки, підчашки. Так, тут нічого нема. Тут так само. Нічого нема, і там нічого нема. Шматя, все шматя, все. Ну, ми закінчили на своєму. Ти мог дивитися, ти все. Ну все, друзі, коротше, ми закінчили. У нас, що тут ще у нас, диван, це його. Ну, дивани такі, і вони всі в мусор підуть. Так, да, дивани підуть в мусорку. Ще. Ну, я думаю, що ми, якщо все продати класно, то доларів 500 ми маємо точно, чистими. З цього юніта. Ну, це вже не мінус. Ми його купили за 10 баксів, так що я думаю, що це класно. Так що все, давайте подивимося, що там мішка має. Ми, в принципі, побачили, що у нас є. Я вдома буду подивлюся на відео, що брат знайшов. Ну і вже будемо поділяти, в кого буде лучший. Ну, ми, в принципі, якщо взяти по ноутбуку, у нас вже ноутбук плюс оці всі ігрушки, у нас багато ігрушок всяких, сумки хороші є. В принципі, я думаю, навіть якщо взяти все роздіствяне, зараз скоро буде Рождество, все продати, це буде дуже супер. То що це все буде стоїти гроші. У нас тільки тут поломане. Все, друзі, всім спасибо, хто дивився це відео. Поставте лайк, можна і два, один свій, другий, друга. Ну і пишіть коментарі, як вам такий сторіч.